На Закарпатті станом на сьогодні усиновлено 38 дітей, з яких 27 усиновили громадяни України. Торік ця цифра за перші 5 місяців була дещо менша – всього 29 дітей. Однак, якщо цього року випадків повернення дітей до інтернатів не зафіксовано, то минулого року таких було аж 3, в одному з яких парою із США, у двох – закарпатцями. Усиновлені, а потім і повернуті діти віком 6-8 років були доставлені до інтернатів. Причиною стало звернення самих усиновителів про те, що не склалися стосунки. Це трагедія, яка для дитини, повірте, для фахівців, які розглядають це питання, тому що ти розумієш, що це надрив трошечки психіці, психології дитини. Проблема може полягати у відсутності спеціалістів, які могли б працювати з сім'ями та дітьми для налагодження їх міжособистісних стосунків. Адже проблеми виникають у кожній сім'ї, і саме фаховий підхід зміг би унеможливити повернення діток. За словами Світлани Якімеліної, служба у справах дітей також перевіряє стан справ у сім'ях, які всиновили дітей, та у будинках сімейного типу. Наразі 57 пар прагнуть всиновити дітей, ще 577 дітей підлягають усиновленню.